Розділ четвертий. За хмарами, хмарами куталось сонце. Воно зрідко опускало під край неба і млаві просвідки, і тоді земля трималась на них, мов колиска. Навколо тих обринів золотий півсон перед осіннього степу. Здалеку, наче по блакитній воді, поволі пропливав приломлений до плуга орач, а за ним, біля самого неба, вітряки, намотували на свої крила бабине літо і час. Я й досі завжди з хвилюванням входжу в передосінню осінню золотисту втому полів. Я й досі не можу спокійно дивитися на останні сизі від негоди вітряки, на ці добрі душі українського степу, що віками вписували в сторінки хмар і небо нелегкий літопис хліборобської долі. Мені іноді здається, що я теж схожий на вітряка, який основою хрестовиною тримається чорної репаної землі, а крилами жадає неба. Що їй думались тоді мої сільські босоногі Ярославні, перед людяністю, скромністю і мудрістю, якої я й досі схиляю свою вже посивілу голову? Не знаю, як би склалася моя доля, коли біля неї не стояла б, мов благання моя зажурена мати, я й досі чую на своєму чолі біля свого серця спокій і тепло її, позазілюваних, потрісканих рук. Може, тому його і було так багато, що воно трималося не на поверхні, а в глибоких шпаринах материнських рук. Моя мати муром стала між мною і шевством. Вона благала, сварилася, плакала ночами, не спала і батькові не давала спати, наполягаючи, щоб він отдав мене вчитися далі у школу селянської молоді, що була за 20 верст од нашого села. Коли б ти була трохи розумнішою, то я б тебе не дотямков назвав, а тепер вже й не знаю як, гнівався батько. З яких статків я його вчитиму, коли таке убожество обсіло нас, якби можна було руки віддати під заставу, віддав би до останнього пальця, а сам би пішов по ярмарках за жебрацьким хлібом. Ти ж сам бачиш, Панасе, як він аж тремтить за наукою. Зроби щось, Панасе. Хоч ти мене живцем не пиляй, що я можу зробити, коли де не стану, на злидні наступаю. Тоді продай Панасе корову. Корову ти що? У хижці одразу стало тихо, бо хто не знає, що таке корова в бідній селянській сім'ї. Навіть мати примовкла. Згодом батько змирився, що йому і далі доведеться. «Вбожіти! продав корівчину, а я пішов учиться».